Радіаційний фон на Вінниччині в нормі. Це показали результати моніторингу, який проводили з 6 по 13 лютого. За цей період фахівці виконали майже 300 вимірів радіаційного фону в населених пунктах області. Результати показали, що цей показник не перевищує багаторічний рівень та не несе загрози мешканцям області. Також дослідили 320 проб води з водогонів на санітарно-хімічні та бактеріологічні показники на вміст радіонуклідів. За результатами, більшість, а це майже 95% водойм, відповідають стандартам санітарних норм, і лише 5% ні. У лабораторному центрі пояснили, відхилення від норми пов'язані з природними та техногенними чинниками.